І будьте уважні зараз. Невже, молячися, Отче наш, хай буде воля Твоя. Воля Божа, щоб Ти мовчав далі. Невже воля Божа, щоб Твої уста не відкрилися, щоб сказати, ви неправильно молитеся. Ви неправильно поклоняєтеся. Ви неправильно приймаєте тіло і кров Господню. Ви неправильно, що хрестите дітей. Невже ви далі будете мовчати? То не моліться, Отче наш. Бо з такими я молитись не буду. Не буду. Якщо буду знати, то і до вас і не поїду. Ті, хто були тут і прийняли Ісуса за Господа, ті, за кого я молився, щоб Дух Святий на вас зійшов. Якщо ви угасили Духа Святого, не підходьте до мене більше. Розбирайтеся самі своїм життям. Я не бачив, щоб Ісус Христос, говорячи слово, потім цього слова сам і зрікався. Він сказав, ідіть і не грішіть, щоб вам гірше не було. Хто не народився згори, той Царство Божого не побачить. Це його слова. Хто увірує і охреститься, той буде спасенний. Хто не увірує, той йде на загибель. В пекло. А ось чудеса, які будуть вас супроводжувати. Марка 16 розділ, 16 по 20 вірш. Хто любить мене, любить слово моє. Що вам ще треба? Якщо слово моє перебуває у вас, я буду у вас. Все, що я робив, і ви будете робити, ще більше зробите. Яке слово ви чуєте, що можете сказати цьому слову? Ні. Ісус дуже серйозно застерігав. Задумайтеся. Це не прості слова. Не прості. Це істина. Кожне слово, воно буде звершене. Кожне слово. Я не зцілив вас, сказав Ісус, бо ви не прийшли. Бо не вірите. А хто прийшов з невірою, той теж не зцілився. Коли зцілилася одна єдина жінка кровоточива, коли торкнулася його, а він зупинився і каже, хто торкнувся мене? Що сказали апостоли? Ти подивися, скільки людей йде, звідки ми знаємо? Ішла толпа, зцілилася одна, яка вірила. Не будь то маловірами. Ми повинні справді взяти слово істини, слово Боже і навести порядок в церкві Христовій. Бо все буде згідно слова. Бог буде діяти згідно слова, Дух Святий згідно слова. І все буде звершено. Все, що він сказав, є істина, є правда, є слово для нас в силі.